жовтні цього року у різних регіонах України розпочався сезон полювання на пернатих. Та, на жаль, часто нетверезі мисливці нехтують не лише правилами полювання, а й елементарними принципами людської моралі. Вже зафіксовано чимало випадків, коли замість диких качок стріляли по лебедях та лелеках. Не оминула ця біда й Смілянщину. Так, 12 серпня смілянин Анатолій Терещенко у своїй сторінці на Фейсбук виклав пост про пораненого лелеку. Підстрелений птах з переломаним крилом та проникаючим пораненням пришкандибав на виробництво у ташлику. Чимало людей слідкували за розвитком історії цокотуна. Саме так назвали випадкового крилатого гостя. Знайшлися серед них і небайдужі. За цей час, завдяки старанням зоозахисників, лелеку підлікували та знайшли для нього родину. Патронувати пернатого згодилася сім'я Зінаїди Гуманенко. Тож нині, тиждень після трагічного випадку, цокотун розправляє крила, як пишуть його рятівники, і в прямому, і в переносному сенсі. Почав самостійно їсти, інколи незграбно розминає крила і вчиться підстрибувати на асфальті. Та все ж через біль не завжди дозволяє торкатися до тіла. Зінаїда, вивчаючи його смаки, балує бузька, тож допомозі небайдужих буде рада. Ця історія завдяки чуйності матиме найімовірніше щасливий кінець. Та все ж нагадуємо, що за такі браконьєрські дії передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. А притягнення до дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної відповідальності не позбавляє зловмисника обов'язку компенсувати завдані збитки. Тож не варто забувати про культуру мисливства та моральний аспект відносин людини, суспільства і природи.